Перша леді Олена Зеленська відкрила перший регіональний форум «Реформа шкільного харчування». За її словами, це реформування почалося з комплексного дослідження стану шкіл, а минулий рік став етапом перших конкретних кроків і перших здобутків. Наступний крок – реалізація напрацювань на місцях. На форумі побувала наша Ася Хазова. За словами першої леді, всеукраїнська реформа харчування була ініційована задля здоров'я дітей сьогодні і задля здоров'я українців у майбутньому. Розпочалася реформа з комплексного дослідження стану шкіл. І минулий рік став етапом перших конкретних кроків і перших здобутків. Олена Зеленська анонсувала проведення у регіонах ще 4 форумів реформи шкільного харчування. Мета цих форумів – це розповсюдження інформації, це обмін досвідом. І це дійсно живий діалог про те, що ми робимо. Мені здається, ми зараз приходимо до найскладнішого етапу, до імплементації, до впровадження. Це завжди важко, коли щось нове, іноді щось незрозуміле, щось важко сприймається, щось незручне для того, щоб змінювати потрібно свої звички. Міністр освіти та науки Сергій Шкарлет наголосив, що для ефективної реалізації реформи потрібно у першу чергу модернізувати харчоблоки в освітніх закладах, організувати роз'яснювальні роботи для розбудови системи здорового харчування, формування культури харчування та правильних харчових звичок. Також під час першого етапу потрібно підвищити кваліфікацію освітян, управлінців і кухарів, всіх причетних до організації шкільного харчування. Є дуже багато сьогодні фахівців, які формують розширення цього меню, не тільки там 160, 320 страв. Сьогодні є питання розширення меню до 1000 страв, які теж формують повноцінне 4-тижневе меню по різним технологічним картам. Місто від міста, школа від школи може відрізнятись. Немає нічого в тому, що воно відрізняється. Головне, щоб воно дотримувало ті санітарні норми і регламенти, які прописані в цьому меню. На Київщині реформа шкільного харчування розпочалася вже минулого року. У 2021-му у 80 школах проводяться ремонти харчоблоків та оновлюється технологічне обладнання. Власне, ту амбітну ціль, яку ми ставили, ми її зробили. Я конкретно навіть по харчоблокам сьогодні там на цьому зосереджували, скажімо так, зупинялися, оскільки в нас за рахунок державної субвенції було 35 відремонтовано і обладнано повністю за кошти обласного бюджету 45. Я хочу тут сказати, що також ініціативні, активні громади, які на сьогоднішній день мають уже після реформи децентралізації більший фінансовий ресурс, вони також до цього долучаються. І також, скажімо, ми йдемо до того, щоб до нового року в усіх школах це зробити. Загалом реформу шкільного харчування планують закінчити вже до кінця цього року. А з січня 2022-го на нові стандарти шкільного харчування перейдуть всі школи. Наразі для освітян та управлінців щомісяця проводять вебінари, які охоплюють наступні теми. Досвід державно-приватного партнерства, технологічне забезпечення шкільного харчування, особливості організації харчування в умовах протиепідемічних обмежень, організація харчування дітей з особливими дієтичними потребами. І всі ці зміни повинні ми робити для того, щоб запобігти в подальшому появі неінфекційних захворювань, інфарктів, інсультів і гіпертонічної хвороби. У травні цього року презентоване оновлене меню для шкільних їдалень. Оновлене меню в школах планується впровадити з 1 вересня. Уряд планує виділити громадам для підтримки реформи харчування 400 мільйонів гривень. Ася Хазова, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».